Добрий вечір. В етері телеканалу АТR Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найважливіші теми і запрошуємо найцікавіших співрозмовників. Ну, принаймні для мене, я надіюся, що для всіх. Тема в нас це велика війна. Кожен щодня, і тут все зрозуміло. Але ще давно в нашому етері не було волонтерів і волонтерок. Так само, а на них певним чином великою мірою тримається фронт. І я дуже радий, що погодилися прийти до нас до студії. Я давно дуже її не бачив. Чудова абсолютно людина Алла Мартинюк. Аллочко, привіт. Привіт, вітаю. Вітаю. Така красива, така весела. У тебе гарний настрій? Ну, ти знаєш, якщо не усміхатися, постійно тільки депресувати і плакати, то можна з розуму зійти і потім померти. А я хочу жити довго, тому доводиться так усміхатися. Знаєш, останнім часом, я дуже часто у зв'язку з загибелью людей, з пораненими, з втратами, чую таку фразу «тримайся, бережи себе». Я ніколи не знав, який сенсовий переклад цих фраз. Якось ти тримаєшся, як ти бережеш себе? Дай поради, може, людям, які не можуть такими позитивними виглядати, принаймні. Я заздрю таким людям, правда. Ну, я не щодня така, я просто рада дуже тебе бачити живим, здоровим, бути знов тут, в цьому ефірі, тому що я була тут десь рік назад, коли ще наш Київ навіть і не міг подумати про те, що буде таке пекло. По-друге, як я тримаюся, зриваю дуже часто. І зі здоров'ям були вже певні такі серйозні проблеми. Бо не знаю, але є така якась штука погана, до речі, що хочеться плакати, воно от накипіло, а я не можу собі дозволити. Що навіть зі мною спеціалісти працювали, і в мене отак воно вже тут все стоїть, і вони кажуть, прийдеш додому, проплачешся, тобі треба. Я приходжу додому, я не можу. Слухай, цікавий феномен, бо ти ж акторка, ти ж знаєш, так? Що, це ж навичка є така, да? Плакати. А тут все навпаки. У мене вже було таке колись. Коли дуже сильне емоційне виснаження, і коли ти дуже сильно себе тримаєш завжди в руках, ти маєш розуміти, що ти маєш бути сталевим, ти маєш бути залізним, ти не маєш права, і отак от. І воно десь блокує ці емоційні якісь канали, коли ти просто не можеш навіть розслабитись. Навіть коли там друзі кажуть, тобі треба випити, розслабитись, і ми сидимо там в сім'ї з компанією рідними, близькими, я не можу навіть все одно розслабитись. Вони кажуть, ти все одно напружена, що це таке? А я така гоп-гоп. Тому що працювати постійно, скільки вже 4 місяці, але мені вже здавалося, що вже півроку ця повномасштабна війна. Тому що в нас кожен день за 2. Тобто настільки воно важко все. За 2, може і за 10. рік. Це просто неможливо. Плюс дуже багато втрат вже серед моїх знайомих. Перша втрата, там істерика, я задихалась, просто кричала, вила, коли загинув брат Жені Карася. Потім друга втрата, Паша Алі. Потім ще втрата, і ти так бах, і в тебе якийсь, розумієш, що в тебе починається якась захисна реакція. В тебе вже просто, ти навіть нещодавно я там їздила, хлопцям передавала допомогу в Слав'янську, я передавала, через 2 тижні вже хлопця нема вже. Я дізнаюсь, в мене так сльоза викатує, в мене отакі коми, мені боляче, і я так проходить буквально хвилин 15, я вже все зібрана. Тобто я не знаю, що сталося зі мною, з моєю психікою, зі всім. Тобто вже я не можу сказати, що я не така чуйна, як раніше. Ні, я така ж чуйна, мені так же всіх жалко, всіх шкода. Але нема цього, як було в перші місяці, прям, що я могла дозволити собі істерику, сльози, оці відчаї, задихатись там по 2 доби я ревіла, кричала. А зараз я якось не знаю, це якась захисна, я думаю, реакція і все. Як людям, що я можу порадити? Якось відволікатись, не сидіти постійно в новинах, тому що це дуже сильно дійсно травмує. Щось робити. Да, відволікатись, я не знаю, піти погуляти, якщо немає дітей, чи навіть тварин домашніх, якщо немає, то просто вийти, в ліс зараз не раджу ходити, тому що може бути заміновано, але в парк, не знаю, по вулиці, десь біля річки постояти. Тобто якось думати, як допомогти армії, бо зараз в кого немає коштів, зараз такі люди круті. Зараз жінка для нас в'яже іграшки. Тобто там зайчик з прапором України. А для кого? Для нас, для волонтерів.
От вони зараз відправили першу партію за кордон, вони продали, і ці кошти на ЗСУ пішли. Мгм. Зараз я зробила замовлення, буду теж робити аукціон. І там теж будуть іграшки. Там одна буде я, це от Алла Генерал, у мене вже ж новий позивний. Та я хотів запитати, до речі, серйозно, так? Так, на цій війні в мене ж був Бриджит раніше, 8 років підряд. Але під час повномасштабної війни хлопці мені змінили позивний. Розкажу чому. Тому що Тому що вирішувала ти ними командуєш. Тому що... ні. Вони кажуть, Алла, ти настільки крута, ти настільки швидко все вирішуєш усі питання, що ти генерал, ти наш генерал. І все, так, Алуська генерал, генерал. Генерал, воно пішло, так потім мені морпехи зробили шеврону цю наліпку, привезли мені, подарували і каже, все, не знімай, бо ти наш генерал. Ну, це дуже мені було спочатку так якось, типу, знаєш, це ж посада все-таки, да, така, якою тобто, потрібно. Слухай, як би це Але не це військові захисники, зробили, да. то було б там кумедно, Ну, так? да, якби це я А це сама серйозно, придумала. абсолютно, вони самі ж... Вони кажуть, що так, ти варта такого звання, тому що я навіть хлопцям вибивала і міномети, і міни возила, і зброю, і РПГ там в одного підрозділу взяла, іншим завезла. Ти лише коли про не літаки вистачає. нічого не кажи, а то дізнаються хтось Ні, там. ні, Літаків ще не було? Ні, на жаль. Але мені кажуть, якби ти поїхала десь в Європу, і ось так от, і дійсно промови якісь робила, і говорила про те, що відбувається, що навіть там великі феміністки, які проти війни є всім, вони б зрозуміли, що жінка має право бути і захисницею, і як важливо взагалі, яка роль велика жінки на війні. І були б ще більше допомоги для нашої держави. А ти весь час в Україні? Так. Чи ти їздила кудись з якимось там, за допомогою волонтеркою? З першого дня повномасштабної війни єдине, куди я виїжджала з Києва, це в гарячі точки. Угу. А це секрет до кого, з ким ти дружиш з військових? Ти знаєш, в мене нічого не змінилось. Як раніше було, що я в цій армії ти ж у допомагала. війні, та з 14-го року. Для тебе це ж не 100 якийсь там день. Знаєш, спочатку це був, звісно, бо 3-й полк ССО, це група Жені Карася. Тобто свої мої хлопці, моя команда, мій брат рідний, з ним воює зараз. Так. Да. І спочатку вони, потім я взагалі перший тиждень я була в шоковому стані, в дуже сильно шоковому стані. Коли я не спала до 4-ї ранку, я годину тільки поспала, прокинулась в 5-й ранку від вибухів. І в мене сталася панічна атака справжня. Я почала задихатись, мене почало нудити, я не знала, що мені робити. Я підіймаю дитину молодшу, я кажу, війна почалася, вона каже, мені по барабану, каже, дай поспати. Не розуміла, що це зараз, вона вже все розуміє. Тоді, яка війна, що? Я її за ноги стягувала, кажу, швидко, вдягайся, треба щось кудись тікати. Я не була готова до цього. Давай шукати паспорт, якісь документи. Ти не була готова? Абсолютно. Ти, Алла Мартинюк, яка вже всій війні 8 років не була готова? Я зрозуміла тільки, що дійсно щось буде вже в ніч перед наступом. Але я не почала щось там, я розуміла, куди тікати я не буду, як дітей врятувати. Я не знаю, якось заснула на ту годину, встала і все. Моїх дітей я спустила в підвал. В нас в будинку, де ми живемо. І ці всі самі жахливі 2 тижні мої діти були під обстрілами. Ми живемо, нам чути було дуже сильно бровари, туди все, що там відбувається. Аж вікна тряслися і все взлітало прямо перед будинком. Як змінилися діти твої? І скільки? Старші буде 16, молодші 12 років. Як вони реагують? Що вони мамі кажуть? Подорослішали? Дуже сильно подорослішали. Неймовірно. Діти наші дуже сильно, звісно, постраждали. І спочатку вони 2 тижні були жити в підвалах, там у нас умови були не дуже, не було туалету, доводилось бігати постійно. Ліфти ж тоді не працювали. І доводилось бігати постійно на 5-й поверх, коли там є прильот і все інше, але а як? І ми оце вверх-вниз, вверх-вниз. І було там так багатенько людей, маленькі діти кричали постійно. В нас їсти особливо нічого не було. Ми їли просто хліб там і консерви. І
потім я їх вивезла в Кам'янець-Подільський, чоловік мій колишній з ними поїхав. На цілий місяць вони вже були там, мені було вже спокійніше, звісно. І я тоді вже почала вже активну волонтерську діяльність. Почала допомагати всім, і нашим захисникам, і людям, які були, тоді ще ж були бої, і в Бучі, і в Ірпені, і всюди. І ми возили допомогу, і продукти, навіть в окуповані. Ну, фактично під ризиком великим. Да, я сама туди не їздила, але їздили волонтери, і, на жаль, одного з них навіть тіло досі ми не знайшли. Ну, тобто гинули наші хлопці. А один з них безвісті. Ну, тобто це був важкий період, дуже сильно. Потім вже, коли вони відступили, ми поїхали одразу по всім місцевостям розвозити допомогу, і це теж був шок. Скажи, чим волонтерство 14-15 років відрізняється, а чим може і схоже на нинішню ситуацію? Мені здається, зараз набагато гірше, ніж було в 14-му. Гірше в якому сенсі? У всьому. По-перше, війна інша. Зараз війна артилерії, а не тільки піхоти. По-друге, в нас збільшилась армія, зараз вже 700 з чимось тисяч захисників. Це загалом. Але це загалом. Звісно, що ті, що знаходяться на передовій, їх там в половину менше. Але навіть оця половина – це менше, ніж та армія, яка воювала з 14-го року. Забезпечення було все ж таки, на початку теж воно було важким, і навіть продукти харчування, теж і воду возили, і все, нічого не було, але вони хоча б були забезпечені усі там формою, взуттям, це все було. Зараз наша держава не справляється, тобто навіть просто одягнути захисника вони не можуть. Хлопці на полігонах у своєму одязі тренуються, відправляють їх на схід, теж не всіх укомплектованих, не тільки на схід, а взагалі на передову. І це просто зашквар, тому що придбати в Україні це стало неможливо з початком війни. Відшивати теж не було тканини. Я пам'ятаю, як ми це все шукали, всі склади, і все зараз досі. Я тобі скажу, що вже 4 місяці війни, а що сказати так, що зараз вже все покращилося, нам стало легше, ні. Досі просять форму, тому що там видали один комплект, а вони кажуть, нам перевдягатись треба, нам треба митись. Те ж саме зі взуттям, те ж саме з розгрузками, РПС. Це просто жах. Тобто, чи я правильно на тебе зрозумів, що ось зараз, декілька місяців тому, було гірше за 14-й рік? Так. Забезпечення? Так. Тому що були не готові. А що кажуть військові твої знайомі? Чому так сталося? Я навіть не хочу казати, що вони кажуть. Тому що всі різний настрій. Тобто ті захисники, які давно воювали, звісно, у них є все своє, вони вже там воюють, у них все вже є. А ці новоприбулі, при тому, що ТРО, вони вже зараз прив'язують до ЗСУ, до ССО. Вони реально воюють. ТРОшні формування воюють. Так, не всі, але не всі, дуже але багато. Деякі воюють. По-різному вони воюють, звісно, але більшість це дійсно круті хлопці, яких можна похвалити. Є такі, що вони, все ж таки, військовослужбовець, який пройшов правильно надане навчання і підготовку. Він готовий до війни, отакої страшної війни. Оці навіть добровольці, які дійсно вони пішли за покликом серця, вони не були настільки підготовлені морально, і фізично, і тактично. Тому, звісно, є випадки, коли там прилітає ТРО, відступає назад, лишає ЗСУ. Але це одиничні випадки. В принципі, дійсно, я пишаюся цими всіма хлопцями, тому що їх тисячі. І вони зараз знаходяться всі в гарячих точках. Це правда. І в Харкові, і під Харковом є ТРО, і на Луганському напрямку, і на Донецькому. Тобто всюди вони є. І зараз досі формуються нові роти, нові підрозділи. А на них вистачає? Нічого в них нема. Вони приходять, у нас нічого нема. Жилетки? Ні форми, ні трусів. Я кажу, вже так, давайте так, вже труси, носки, каремат ти собі купиш. Тому що коли мені приходить замовлення на 1000 карематів і спальників, це 1 000 000 гривень. Тобто це, щоб там забезпечити 1000 людей. А я можу за ці кошти купити дрони, машини, тепловізори. Тобто такий собі вибір, знаєш? Тому я кажу, я вже розподіляю. Якщо я спочатку дійсно все закупляла, все віддавала, то зараз я вже дійсно моніторю, тому що немає вже тих грошей, на жаль, вже немає того
потоку інвестицій від людей до А донаторства. ти відчула, да, що донорство Ну, трохи... не трохи, а просто. Ну, в мене минулого тижня в мене вже 3000 гривень лишилось, а ми на мільйони допомагали. Тобто, коли ми раніше так бачили, в мене 200 тисяч лишилось, думаю, блін, вже нема грошей. Зараз 3000, ну тобто це вже нема. Ну, тобто є дуже така конкретна А з чим штука. це пов'язано? Все ж таки, сьогодні, можливо, я буду дуже така жорстка, не знаю, для людей, але мені здається, що я говорю правду. Коли спочатку поприлітало у всі міста, люди були більш, можливо, схвильовані усім і хотіли швидше, да, щоб це все закінчилось, допомагати армії. І більш включались. Зараз, коли вже все-таки відстояли дуже багато міст, є, звісно, там ракетні, да, прильоти іноді, але це не так, як було, да, щодня люди жили. Люди повернулися за кордону, які жили там зараз, поверталися, і почали жити собі спокійним життям. І для багатьох вже війна закінчилась. Це перший факт. Другий факт – те, що почали чути про те, що захисники отримують на передовій велику зарплату. Зараз я хочу розвіяти цей міф. Тому що дійсно, є захисники, які на передовій отримують за кожен день на бойових гроші. Але не всі. У мене артилерісти, які знаходились в Миколаївській області, от я приїжджала до них в Миколаїв, коли я була там місяць назад, тобто вже 3 місяці війни були. Вони сказали, що вони взагалі не отримували жодної зарплати за 3 місяці. Тобто не всюди видаються, навіть звичайно, там 50 тисяч гривень ця зарплата. У мене теж, в мене брат на передовій був, і скільки він вже воює, вже 4-й місяць. Вони ще поки що жодних коштів не отримали саме за виходи. Слухай, Тобто, да, і взагалі, як ви можете, плюс навіть якщо є гроші у військових, немає можливості їм там купити, коли ти під обстрілами, коли ти... Ми розуміємо, що є там в родичів, в когось ще щось, але не в кожного. Але є речі, які взагалі важко дістати навіть за кордоном. Так, я пам'ятаю цю епопею з пошуком нічних... ПБНів, да. Так, нічничків таких, так. І це дуже просто важко знайти. Навіть за великі гроші важко, навіть у Польщі важко знайти. Викупляли, все вичищали, великі фонди. Але ці великі фонди не всіх забезпечували. І я більше про це мовчати не хочу. Тому що дійсно було таке, що в нас закупив оцей-то фонд. Не буду говорити я зараз назву цього фонду. Але вони сказали, що вони все викупили. Коли пишуть їм заявки, звертаються до них, нічого їм не видається. А ми купити вже не можемо, тому що вже ж вони все викупили з Європи, стащили. Там кожна штука на рахунку була. Так, і до мене приходять і плачуться, але рятуй, бо нам не допомогли. Я кажу, йдіть туди, от фонд, у них мільярди. А в тебе немає фонду? Вже зараз яка ситуація? Євген Карась створив фонд «Захист майбутнього». Ну, так як він воює, а ми в одній команді з ним, то керувати і очолювати цим фондом буду я. Зараз вже все готово, наразі залишились вже такі деталі, як сайт створити, але вже всі рахунки, все вже є. І я думаю, що зараз ми будемо проводити вже переговори. У мене дуже вже налагоджена логістика з допомогою з Європою, з Америкою, але ми зараз на рівні фонду будемо, звісно, зможемо робити більше. Тому що все ж таки люди, які мають фонди в Європі і в Америці, їм хочеться співпрацювати з фондами. Для них це прийнято, тому що це документальність, тобто це там запити від ВЧ, вони це бачать. Тобто це така бюрократія. Звісно, що захисникам легше працювати з волонтерами, як я робила це. Тому що вони мені набрали, там написали запит. У мене як заявка. У мене заявка навіть не від ВЧ, а просто він мені в Телеграм пише. Я перевіряю, що цей хлопець знаходиться зараз десь в Лисичанську реально, чи під Ізюмом, я обов'язково перевіряю. Тому що зараз стільки бригад і батальйонів, що навіть, це просто, це жесть, яких багато. Тобто ти багато кого не знала раніше? Звісно, так. Зараз і новостворені всі. Тобто це не тільки ті, кому я там допомагала з 2014 року. Дуже багато. В мене там переліки неймовірні. І їм набагато легше, коли вони там зараз знаходяться в гарячій точці, їм треба на завтра вже. На вчора. От просто, чи на вчора вже треба. Як в мене були ситуації, що прилетіли повністю, ці ж на Донбасі люди дуже багато зливають позиції наших хлопців, і бази їх. І накрили базу, тільки вони заїхали, накрили базу. Погоріли броніки, погоріли форми, все погоріло. Все, їм нема в чому зараз йти на вихід. Тобто потрібно хоча б елементарно плитоноски. Плитоноски – це теж дорого, мінімум 100 баксів одна штука. От я взяла, закупила, одразу висла. Через 2 дні в них вже є.
через фонд, що їм треба? Лист від ВЧ, чекайте в черзі, в нас великі запити, чекають там 2 тижні, 3. Ну, якщо там не свої, там якісь знайомі, близькі, які мене зразу закривають. Тому, звісно, є як свої плюси з працею в фонді і свої мінуси. Мінуси – це в тому, що дійсно воно розширюються потреби і розширюється кількість того, що тобі треба закупити, все інше, і потрібно вести це документальні оці всі паперові штуки, і дійсно хлопцям важче буде. А плюс волонтерство – це тому, що це швидко. А чи тобі не здається, що якщо так сталося вже, що потік коштів трохи там, але не трохи, я теж відчуваю це, бачу, да? Він зменшився, що треба там тобі може там за кордон поїхати, налагодити зв'язки безпосередньо з якимись там містами, де наші там виступити там, я не знаю, щось таке зробити. Тобто в нас ситуація економічна, ми розуміємо, м'яко кажучи, нехороша, так? Може, більше іноземних грошей. Дивись, ти кажеш не хороша, але круті ресторани переповнені. Я вчора була на пляжі, 1 мільйон людей і черга стоїть. О, знову летять ракети. Черги стоять просто дуже величезні, щоб купити випивку і все інше, під час зони відпочинку. Там дорого, там, де я була. Тобто, ми там нічого собі не купляли. Ми виходили, купляли дітям морозиво, хот-доги, тому що там ціни шалені. А люди стоять прям черги, здоровенні, і вони це всі тусують, все їм класно, гроші є. Не у всіх нема грошей. Справа в тому, що допомагають одні й ті ж. От просто майже одні й ті ж. Я бачу по цим, навіть коли мені ж приходять звідти по карточці прізвища, одні й ті ж самі. Тобто люди, оті, видихлись, і в них зарплати невеликі. Я розумію, коли мені людина присилає 20 гривень чи 50, то це значить реально в неї нема грошей. І вона останнє готова поділитись буханкою хліба. А ті, хто купляють, тусять по 2-3 тисячі, 4-5 за вечір витрачають просто, щоб потусити з тьолочкою своєю, і вони всі отакі, знаєш, соски оці, то це, повір, вони їм насрать. Просто. І, на жаль, це було, є і буде. Завжди буде 2 паралельні реальності. І як тільки знов, і не дай Бог, буде наступ в Києві, їх знов тут не буде, вони знов поїдуть. Будуть дзвонити, як нас, я живу там в елітному комфорт-тауні, вважається. Поки було в нас 2 під'їзди. Я і ще одна сім'я з дітками маленькими були, коли була війна. Всі з'їхали. Всі. Тільки тут спокійно стало, всі повернулися, і знов туси-муси, і все, і доводиться приходити і поясняти людям. Хоча б голосну музику заборонили. Вночі бухають. А я після похорон побратима, я приходжу і кажу, май совість. А він мені ще огризається. Розумієш? І були різні ситуації. Тому ця паралельна реальність, я думала, що в мене було таке ще з 15-16 року, коли я, знаєш, така біль була, так обідно було якось, знаєш, за людей, що їм абсолютно по барабану. Де ті були артисти, які зараз такі стали патріотами і працювали в Росії, зараз поприїжджали? Клас, дякую їм, що вони зараз вже до них щось дійшло, і вони зараз такі всі класні стали. Але всі 8 років ці люди мовчали про війну. Поки в їх будиночок елітний не залетіло. Всі 8 років ці люди, майже всі, працювали в Москві. Тільки зараз вже більша частина, от реально зараз майже всі українські артисти, співаки і актори. Майже, але не всі. Є в нас актори, які досі там лишились, чи які самі там з Краматорської, чи там з Луганської області, і вони просто мовчать. Слухай, а давай я таке запитання поставлю, воно не дуже може зручно, а чому б його не поставити, принаймні зараз уже? Ось як ти думаєш, чи можна таких людей вибачити? І які умови? Бо я, знаєш, дуже не люблю, коли люди роблять вигляд, що типу нічого не було. Тобто, якщо ти розкаюєшся, ти маєш щось дієве зробити. Не просто там сказати, чи всплакнути десь там, да? Ось, наприклад, люди, які там ніколи не мали зв'язків там з Росією, про Джамала наведу приклад, да? Вона там шалені мільйони євро там збирає по всьому світові, так?
ну, тут їй немає за що вибачатися, але вона це робить. А інші приїжджають, там, приїхали з Москви, ну, буквально там, нещодавно там Ну, виступали. типа Міла Сівацька. Ну, я там ж не інші. знаю всіх їхніх прізвищ, на щастя, я лише тебе знаю з людей, з такого з світу поп-музики, там близько, ну, декілька ще. Таких я не знаю точно, ну, зрадників я не знаю. А що вони мають робити, щоб, ну, хоча б свою карму трохи почистити за всі ці роки? Допомагати зараз. Не просто пости робити в Інстаграмі. чи Ну, там вони ж ще мають щось. гроші, правда? Ну, щодо совісті питання, напевно. Ти знаєш, я не знаю. Тут, знаєш, м, звісно, мають. Але ти знаєш, зараз же ж бізнес зупинився, кінобізнес. От, всі актори, ну не всі, до речі, вже театри почали працювати. Тобто ті актори, які не служать в театрі, вони взагалі, їм нема за що жити. Які тільки за кіно жили. Там, Ну, ми ж не про тих. Ми про тих, хто дійсно за шалені гроші російські набивав собі кишені. Ну, давайте так відверто скажемо. А зараз вони такі, ми за Україну, ось вони прапорець є. Так? І що? Ми маємо сказати дякую? За що? Щось конкретне Да, потрібно зато люди робити? як реагують? А, клас, дякую тобі, Ну, Боже, наші ти люди хоча б добрі. написав. Ага, все. І все, забути все, Так, як що було. Лобода Да. приїхала в Ірпінь, і все, і вже все. Там, Боже, героїня, герой. Зараз, так. Да. Ну, що ти зробиш? Слухай, я не хочу в це лізти. В нас є справа, яку ми маємо робити. Знаєш, це сидіти там і казати, що їм треба зробити. Та нічого їм вже не треба зробити. Бо я впевнена, що такі люди, як тільки все щось налагодиться більш-менш, вони знов поїдуть. Ну, люди рідко коли змінюються. От, щодо того, щоб поїхати мені в Європу, ти знаєш, я думала про це. Ми думали, і думала і тур якийсь робити. Але Може, разом з кимось. настільки багато на мені зараз сидить, що я не можу. От зараз, наприклад, я розриваюся між дітьми, тому що є проблеми серйозні зі здоров'ям. Я щодня там вожу в лікарню молодшу дитину, і мікротоком очі б'ють, і все інші процедури роблять. І паралельно вирішую волонтерські справи. Тобто я не можу навіть пісню досі записати, вже нарешті, от на четвер, скільки вже, 3 місяці, я не можу просто вокал записати. А я хотів про творчість запитати, немає часу, так? Да? От, я офігенну пісню написала, вона буде розрив, звісно. Вона йде жорстка, але вже музика, притом мені ця війна подарувала музикантів. Так опинилось, що ми опинилися з композитором і гітаристом в одному підвалі в штабі. Ну, все якось так. В другому у нас там теж стерео хлопчик був. Там тобто теж ти гурт створила? Вже, да. А яка назва? Це те, про що... Генерал? Ні, це не те, що гурт. Алла Мартинюк лишається, але в мене є тепер музиканти. Живі музиканти, музика. Це просто те, про що я мріяла. І вже записали музику на студії, і нарешті от на днях вже буде пісня. Господі, я вокал запишу, бо я вже все кажу, будь ласка, бийте мене, каже, не знаю, давайте мені піддупника якогось, бо я маю це зробити, бо війна вже закінчиться, а я буду тільки оцю пісню свою випускати. От, тому, да, пісня нова буде. Я чому не можу поїхати зараз за кордон вирішувати ці всі справи? Тому що якщо я поїду на декілька діб, все провалиться. Мені треба зараз закрити питання з Сєвєродонецьком, бо там дуже гаряче, там дуже важко. Я маю привезти туди машину, допомогу, яку я обіцяла. І тоді, після того, можливо, ми вже будемо думати, збираю зараз я і там речі, які будуть йти на аукціон, і, можливо, будуть якісь і перемовини, і ще щось для того, щоб більше... Галочко, якщо якась допомога будь-яка, просто звертайся завжди, чим зможу, тим допоможу. Ну, от інформаційна допомога, взагалі я дякую, що ви запрошуєте волонтерів, це дуже важливо. Тому що Я запрошую лише тих, знаєш, кому я особисто довіряю. Да. І я знаю, що ти точно віддаш з рук в руки. Тобто нічого ніде не залишиться. І так само про Євгена Карася можу сказати. Абсолютно людина порядна. Да. Своє віддаю. В мене через мене прийшло моїх особисто 3 броніки. Мені подарували, каже, ти ж їж десь, тобі треба захищатись. Прийшов хлопчина, стоїть, дивиться на мене, я з ним віддаю. І зараз я навіть їжджу, а в мене немає захисту нормального на схід. Ну, з такою бронею, як я їжджу, з таким шолом, не можна їсти. Це такий поліцейський варіант такий, да? Ну, в мене є керамічна плита, але вона без кевлара, не можна. Не будемо видавати таємниць. Ні, ну це таке, ти знаєш,
Дуже багато є людей, які так бояться, обличчя ховають, там не розказують, що це. Ну слухай, якщо прилетить, то вже прилетить. Ти розумієш? Те, що я з поганим броніком їздила, більше я такого робити не буду. Це мені а-та-та. Не роби більше. От, да. І про шоломи я не знала, але справа дуже жахлива відбулася. Не знаю, один магазин у нас в Києві, військовий, придав шоломи, за 11 тисяч гривень я купляла безвухі шоломи, Угу. і перевірили хлопці нещодавно їх, із травмата вони пробувають. Ну, тобто уламок спокійно З травмата. пробиває. Ну, да, якщо з травмата, там же Резина. резина, да. Тобто, Я купила їх на 110 тисяч. гумові кульки навіть. От зараз поки що я не буду афішувати цей магазин. Якщо ми з ними вирішимо все мирно, і вони не будуть казати, що гроші не повернуть і не повідомлять усіх військових, яким вони продали ці шоломи, які можуть загинути тепер, тоді ми будемо мовчати. Якщо цього не відбудеться, то ми будемо афішувати це по усім каналам. Ну, тому що це біда. Скажи, а чого з військового обладнання, чого більш за все не вистачає? Дронів, нічників, жилетів, чого? І чого навпаки багато? Ось мені, мої друзі кажуть, ось нам, наша потреба, максимальна потреба це нічники, наприклад. Там, такий Вони підрозділ. були і є, Да? тому що... Да. Кажуть, нам там шкарпетки не потрібно, їжа не потрібна, у нас все це є, нам треба воювати, і нам треба те, що зберігає життя нашим бійцям. Ось так. А це зберігає життя, ну, тобто несе смерть ворогу і зберігає життя нашим. А що ще? Які пріоритети в тебе зараз? Що просять? Дуже багато просять машин. Машини. Це моя біль. По-перше, мене вже нудить від цього, бо це дуже важко. Угу. Це такий жесть, що це ужас. Бо я вже, ми ж закупили вже більше 20 машин. Ну за цей вони ж швидко там. Да. Справа не в тому, ти знайди. 100 разів перевір з цим дилером, щоб він на СТО її завіз. Він каже, да, все супер. Потім перевези її сюди, знайди людей, які на кордоні гідні стояти добу, щоб перевезти сюди її. Потім вивези зі Львова туди на то. Потім знов ремонтуй ще тиждень, бо все одно вийде так, що там щось треба ще робити. От, тільки ти привіз, хлопці приїхали, да, проходить якийсь час, бах-бабах, все, і розстріляли вже. Оцей розходник, як шкарпетки, це просто жесть. А ціна в них не як шкарпеток. Те ж саме з дронами. Зараз всі користуються, от більш за все, наші захисники, це Mavic 3, тому що вони можуть і бабах робити, і в них дуже класний зум. Тобто спочатку на готелі переходили, ми скупили всі готелі, які були там, у нас просто їх стільки, ми їх дуже багато купляли. Це дійсно не один десятка тисяч доларів. От, передавали на армію. Тепер знову мавіки. Мавіки дорогі, вони мінімум 92 тисячі одна штука коштує. От, зараз теж там от, закупили їх були, 20 штук розвезли, зараз і ще не вистачає зараз. І ті просять. Ну, тому що це в нас, знаєш, як зброя наша зараз. Якщо раніше дрон був тільки для того, щоб розвідати, да, якусь позицію, то зараз ми воюємо дронами, тому що можна з них міни скидати. Так. От, і оце дуже потрібно. Щодо приладів нічного бачення, вони як на початку були, так і зараз дуже велика потреба. Вони дуже дорогі. Я знаю, Америка кажуть, що американці, британці щось все ж таки є. Ну і щодо нічників цих. Я розумію, але 4 тисячі одна штука, 3 тисячі одна штука, 5 тисяч одна штука. Знаю, це просто жах. І тому в нас навіть... Ну як взагалі постачання зараз? Ленд-ліз цей запрацював чи ще ні? Чи частково? Чи твоє відчуття? Ну що ти смієшся? Знаєш, як я відчую, що запрацював? Коли в мене щодня набуде ось таких списків. Угу. Ось таких списків. Тобто хлопці, на 300 хлопців, на 150. зайве не пишуть нічого. Лише те, що дійсно потрібно. Дійсно, що почалось? Саме головне, що для нас, це чим воювати. Підтверджую, находить зброя, нове озброєння приходить. Це зараз саме головне. Як казав мій друг генерал Марченко, каже, можна бути в трусах, голому босому, але якщо в тебе є з чого гатити цих ублюдків... Ну, то першочергово. Да, але якщо, каже, ти одет як сексі натовський боєць, а в тебе немає чим, то... Хоча, звісно, важливо все, тому що коли в тебе теж і ноги натираються, і рани вже такі мені хлопці показували, кровоточать, як ти будеш бігати. Чи там плавиться одяг на тобі і все, і вони втрачають зараз свідомість, тому що жара зараз спека дуже сильна, а вони в цьому всьому, ще й обладнання, це все.
Важливі дуже легкі броники, правильні, кевлар з керамікою, щоб був. Їх дуже мало, їх майже немає. Навіть в медиків не у всіх є оці легкі, вони дорогі. Це дуже треба, дуже треба. І всі, хто нам допомагають за кордону, я не знаю, везіть нам броню цю, але тільки перевіреним волонтерам. Я дуже прошу. І не настільки ви там вже сильно, Господі, направляйте свою енергію на фонди. Дивіться, хто що робить. Ну, знаєш, то ми нікого не хочемо образити. Нікого. Дійсно, люди просто, знаєш, вони як котята, вони дивляться куди, сюди, може сюди. Вони ж, прості люди, там, тим більше за кордоном, вони не Мені знають. теж що пишуть, сюди. Алла, кому, що, як, а от ми не знаємо. Це дуже важко, тому що дійсно підрозділів багато, хлопців дуже багато. І всіх забезпечити повністю 100% це дуже важко. Дуже багато є хлопців, які донатять самі, військових, які просять, кажуть, ми отримали зарплату, мені треба. Я кажу, та я тобі так дам, я ж не барига, це моє любиме слово. А він каже, в сенсі, ти зараз мені допомогла, хтось, хто не має зараз, не отримає грошей чи ще щось, ти іншим допоможеш. І вони пересилають, буває, хтось 5 тисяч гривень, хтось 3 тисячі гривень. І вони теж допомагають волонтерам. До речі, буквально днями прибрали цей податок з військових на війну. Верховна Рада проголосувала, щоб не брали з військових в військовий збір. Це взагалі якась жесть була. Це правда, що багато хто з наших бійців просто самі купують. Вони самі, хто має можливість отримати гроші. Вони кажуть, ми не знаємо де, чи там дружина пише його, чи там ще там, було таке, що кажуть, ми назбирали, ми з всім селом збирали кошти, але не знаємо, де того тепловізора купити, поможіть нам. Я бачу, що не вистачає там ще, 1020 на той тепловізор, я додаю гроші, вони мені скидають, я купляю. Чи там, дійсно, ми возимо все, мені з Америки возять, в мене налагоджена логістика, там дрони і тепловізори, вже форму навіть я вожу звідти. І з Європи я постійно робила закупки, це Німеччина в мене і Польща, я тільки з цими 2 країнами працювала. І навіть там було таке, що ми тижнями шукали, і все одно виходить, що треба час якийсь, тому що замовляють через Амазон, потім воно приходить туди, я обираю, яка країна. Тобто це жесть, і стільки людей підв'язано, і це коли ти... Якби в мене ще не було помічників, я вже, мабуть, просто з розуму з'їхала. Тому, да, тут зараз вже, скажімо так, в Україні з'явилось де купити. Але цих людей я б душила власними руками, тому що це тупі бариги, які не хочуть допомагати армії, тим, що вони привезли, і там якась, хай ти там витратив на дорогу гроші, на перевезення, на зробити ту націнку, невелику. Але не коли ти купляєш убокси, такі рубашки військові, як я нашим захисникам, ти, можливо, бачив у звітах, передаю, в мене вони всі гарненькі, я ж хлопчикам все найкраще обираю. Вони коштують собівартість там плюс-мінус 900, там 1200 гривень, це вже космос. В нас вони продають їх за 2400 гривень. Форму, яку я купляла секонд-хенд, я теж купляла, бо секонд американський, хороший, такий якісний, який не протерти. Ми купляли цілий комплект форми за 30 баксів. Чи 35, щось таке. Вони продають таку форму за 3,5-5 тисяч гривень. Це фактично це наживо це що на таке? війні. Так. І оці всі магазини, інтернет, оці телеграм-канали, де там споряга для військових і ще щось. Чи там є сайти, які теж вони машини ганяють і беруть кошти за перегонку 700 євро. І вони, єдине, що скажу ще, і в них є картка, що допоможіть нам на благу справу, ми ж допомагаємо армії, і ще їм мають люди донатити. Оце все. Тобто продають і ще донати? Продають, беруть за перевозку з нас. Хто купляє машину, 700 євро коштує мінімум. Я ніколи не платила за це. У мене є дівчина, Катя, яка зі Львова, це просто богиня. Тільки бензин. Дівчина бувала таке, що по 2 дні стоїть на кордоні. І вона переганяє нам ці машини, потім везе на Київ ще з хлопцями, там як команда. Щось мені здається, я знаю цю Катю. Да, можливо. Там є такі люди, правда? Є такі люди, які вони взагалі ні копійки не беруть. Просто на паливо взяли. А як все це привести до ладу? Як може державі щось зробити? Я не знаю. Чому так? Чому хтось може останнє віддавати, чи брати лише на бензин собі гроші? Так, ось як мій друг, він нічого, він своє вкладає, він нічого не бере. А є люди, які просто нормальну маржу таку собі мають. Це нічого з цим зробити не можна?
По-перше, в тебе тут розділене трохи питання. Тут і держава була, так, щоб налагодити постачання, і люди, які одні живуть, одні. Давай перший пункт. Перший пункт, я вже, не тільки я, ще й Дана Яровая, така відома дуже волонтер. Ми вже говорили про те, що потрібно знов робити щось таке, типу, як раніше було волонтерський десант. Коли ти береш таких крупних волонтерів, які допомагають усій армії, не тільки там є волонтери, які тільки своєму підрозділу допомагають. І так завжди було. От в мене там мої котики, там 25-та, наприклад, бригада, я тільки їм допомагаю. А такі, що знають, що відбувається. Тобто, я вважаю, що неможливо знати усю правду нашому командуванню, там, головнокомандуючому і всі іншим. Вони не можуть все одно знати реальність стану забезпечення нашої армії, тому що все одно всюди десь є якісь провали. Те ж саме, як і не всі командири в батальйонах класні. Тобто зараз дуже багато чого відбувається. Не хочеться сіяти зради, нічого не буду говорити поганого тут зараз в ефірі. Але є свої мінуси. Тому я вважаю, що потрібно все ж таки зміцнювати свою команду там десь в Генеральному штабі чи в Міністерстві оборони перевіреними людьми, які можуть, по-перше, як ми раніше робили, донести реальність запитів захисників, чого їм не вистачає. По-друге, це якщо держава підпише якийсь новий закон про те, що будуть виділятися кошти, тому що є єдиний рахунок, який на потреби ЗСУ виставляється, Міністерство оборони, люди збираються, люди кидають постійно. Так. Але вони не можуть по закону витрачати ці кошти, щоб закупляти десь там просто за кордоном. Їм вже ж треба пройти всі бюрократичні схеми. Тобто має бути, якщо в нас буде більше фінансової допомоги, підтримки держави, то ми зможемо більше дати нашим захисникам. Скажи, Аллочка, я просто не знав нічого цього. Досить дивно, що немає такої волонтерської ради, з міністерством чи з Генеральним штабом, які просто в режимі онлайн бачать, що потрібно, що є, які гроші є у державі, які додаткові гроші. Це ж можна просто, зараз же це дуже, в принципі, просто робиться, да? Моніторити потреби, моніторити втрати, моніторити все це і все, щоб це було максимально, наскільки це... я розумію, що всьому суспільству про це розказувати не можна. Але є волонтери, яким довіряють, такі, як ти, яких можна включити там в раду, не знаю, волонтерську раду. Тим паче, що в нас вже таке колись було. А чому з міністром оборони, колишнім. Але недовго воно проіснувало, декілька тижнів. Тобто все-таки важко. Тут багато треба змінювати ще всередині нашої держави. Це ж тут потрібна зараз мобільна координація в режимі онлайн. Дуже сильно. При тому, що навіть ця координація ми навіть досі займаємось тим, що я, шукаю мішки для 200-х, а не держава там видає поранених, загиблих стільки, що і не вистачає, в чому їх вивозити. Ми займаємось тим, щоб вивезти загиблого хлопця, перевезти там з Дніпра до Києва, повезти тіла, ми знаходимо ці рефрижератори, все. Тобто, срач є. Раніше було легше, коли був центр забезпечення АТО при генералі Марченко, коли він ще там був. Тобто все було набагато, логістика була спрацьована, було винайдення, і сухпаї були кращі набагато, і все інше. Тобто зараз потрібно це все налагоджувати. Потрібно знов робити нормальний центр, ставити туди людей перевірених, таких як там патріотів, справжніх, як я казала, якби зараз знов повернути там Дмитра Марченка, і я б туди ще доєдналась, ще б там доєдналися ці люди, яким не просто там вони прийшли туди за медальками, чи там стати відомим, чи грошей десь накрасти, а справжнім людям, які останні готові своє віддати, жертвують своїм життям. Тоді це все налагодиться, буде краще. Я вже говорила з головнокомандуючим, я запропонувала свої послуги. Я кажу, давайте ми якось будемо об'єднуватись. Я кажу, і крім того, що деякі бояться розповідати, що в них який стан, чому вони відійшли назад, а їх дезертирами, тому що реально там хлопці не могли, вони всі загиблі, в них немає чим відбиватися, вони трохи відступають там на декілька кілометрів, і вони не дезертири, вони врятували своє життя і витягали на собі в цей час поранених і загиблих. Тобто, поки що я чекаю. Я думаю, що пан Залужний відреагує, бо він розуміє ці потреби. Це просто, знаєш, я всю картину вже не бачу, але потрібно всю картину бачити. Де зараз найпотрібніше, так? Де зараз менше чого? Може, в іншому місці є те, а там боїв немає. Так, коротше, Ага. Ні? Так і є.
Ну, скільки і на Західній Україні, і всюди там війська, і там захисники, які не воюють, вони повністю з іголочки і все є. Ну, от ось Нам мій, Олена мій всі. товариш, який виготовляє броніки у Львові, Дніпрі і Києві, він взагалі ні в які лише на фронт віддає. За Ага. собівартістю, Да. там лише на фронт. Він каже: ви перепрошую, але ви почекайте там іншим, так? Без образ, але потрібно там. Да, я теж сам, ну єдине, що якщо таке, що хлопці кажуть, вони мені в п'ятницю просять, вони знаходяться десь там в Тернополі, дійсно, чи там ще десь, але кажуть, ми через там вівторок, нас вже на схід. То тоді, да, ну я розумію, що в людей є декілька діб, і вже туди, хоча спочатку, чесно скажу, був настільки розрив, що я навіть це не, ну, казала, будете там, я вам туди вже передам. Угу. Ну, бо дійсно просто не вистачало ресурсу. Бо в мене там зараз хлопці під фосфорними мінами, все в них горить і все, їм треба вчора. А ці ще можуть 3 дні почекати. Я кажу, от будете їхати, все, ми там бах-бах. Ну, бачиш, у мене злагоджена команда перевізників. Їх теж треба, теж нам дуже важко. Це постійно пальне, це машини, це все, ремонти. Ну, тобто, і воно ніяк не утримується ніким. Тобто, я вже казала, вже думаю робити, як нас, як ми називаємо це, у нас, де там еспрес-доставка в гарячі точки, щоб окремий рахунок робити. От хочете, щоб там вашим чоловікам і всім все доїжджало в руки, тому що дійсно там пошти не працюють, не всі можуть ротацію Ну, зробити. є такі місця, де немає пошти, дійсно. Так, Ну, та ти що, там взагалі, то кажу, давайте тоді от. Хоча б пальне, там, Отримувати, водіям, щось. Але теж буду розмовляти, мабуть, з Генеральним штабом для того, щоб для волонтерів, які їздять на передову, робили якісь документи, як це роблять для військовослужбовців, щоб в нас було теж пальне. Що ти можеш сказати? Я просто з ним особисто не знайомий, так ми не бачилися ніколи. Що ти можеш сказати про наш Генеральний штаб, про Залужного, про наших військових? Знаєш, генералів? я дуже хвилювалась, коли йшла з ним на зустріч. Я така, і тут зустрічає мене така світла людина, яка йде до мене і зразу мене цілує. Я думаю, прикольно. Тобто, абсолютно, ну, справжній військовий патріот. Я бачу, як він горить. Він мені розповів, як він за декілька діб, коли в нас там, ну, не буду зараз таємниці розповідати, але дійсно завдяки ньому було чим воювати. І завдяки саме цій людині було переможено, відстояно Київ, Київщину і все інше. І він дійсно постійно в штабі, постійно працює, постійно на зв'язку з Європою для того, щоб виключити для нас і нове озброєння, і ті ж танки, і все інше. Тобто, як він мені каже, ти розумієш, для мене саме головне – це щоб було чим хлопцям воювати. Вони мають, каже, протриматися. Вони мають протриматися. Тобто наші люди воювати вміють. Да. Але проблема лише, ну, ти ж знаєш, арта і небо. Да, закрите небо. Закрите небо. Це дуже саме страшне. Тому що коли хлопці просто не можуть... У мене, знаєш, яка сама жахлива ситуація була? Це коли я на 24 людини, а ціла була група людей, які їхали на схід. Конан називався апостол, була таке, цілу швидку я зарядила. І вони поїхали. До мене приїжджає Володимир Воліков, такий хірург відомий. Ну, він кардіолікар, який був там в цьому ж підрозділі, з подякою. І він мені дає подяку за те, що я тоді їх так допомогла на велику, ну, цілу повністю я швидку зарядила. І каже, але, на жаль, це посмертна подяка, тому що вони всі загинули. Просто не доїхали до Авдіївки. От. Не знаю, що тут додати. У нас... І таких ситуацій, на жаль, багато, і це дуже важко. У нас час уже вийшов, я так розумію. Я дуже вдячний тобі за те, що ти робиш. Вдячний твоїм батькам за те, що вони зробили тебе такою. Твоїм дітям теж, ну, які тебе підтримують 100%. Твоїм побратимам всім. І я хочу сказати, що ось таким людям треба допомагати. І не здаватися, не казати там, що там хтось втомився, ніхто не втомився. І війна ця триває, і вона триватиме ще довго.
І жертв буде багато, і героїв буде багато, і загиблих буде багато. Ось до цього теж треба ставитися як до реальності. На жаль, ми живемо в жахливій реальності, але завдяки таким людям, як Алла, я так подумав, що може повністю генералла. Може так це б звучало краще. Генерала, да? Генералла, так. Але неважливо. Важливо те, що такі люди є. Дякую за те, що подивилися наше інтерв'ю. Алла Мартинюк, співачка, акторка, а передусім просто чудова людина. Красива і зсередини, і ззовні. До нових зустрічей. Підтримуйте АТР. Хоч останнє слово скажу. Давай. Я дуже хочу, щоб кожна жінка в нашій Україні дочекалась живим свого батька, чоловіка або брата. Дякую, Алла. До нових зустрічей. Дивіться АТР.